Голова Матиєвецької ОТГ каже, громада вирішила оновити стару дзвіницю, а заразом і церкву. Тому написали проєкт і отримали необхідні кошти для реставрації. Немало допомогла і сама громада села. Ми одержали 250 тисяч. І таким чином нам вдалося відреставрувати дзвіницю, нам вдалося відреставрувати церковне подвір'я. Крім того, на території церкви зроблено хресну дорогу. Крім того, помінено освітлення у церкві. Виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад Прикарпаття каже, Матиєвецька ОТГ найактивніша з усіх громад. Вони написали чимало проєктів, частина з яких вже реалізовані. Важливий їхній досвід, вони вже понад 100 проєктів написали, велика частина з них реалізована або реалізується на даний момент. Тому громада прийняла для себе стратегічне рішення пошук коштів не тільки державного бюджету, місцевих бюджетів, але й залучення міжнародної технічної допомоги, а також допомоги в вигляді проєктів спонсорства від інших організацій, які працюють на теренах Прикарпаття. Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття виготовила промо-ролик про втілений проєкт реставрації дзвіниці. Відеороботу представлять громадськості у соціальних мережах та в місцевих засобах масової інформації. Андрій Соломка, Олег Рудак, Роман Стельмах, телерадіокомпанія «Раї».